Прогнози, що вибори 2020 стануть одними з найбрудніших за останні 10 років, на жаль, частково справджуються. Справжнім інформаційним резонансом можна назвати ситуацію довкола виборів голови Хуцької ОТГ. Так, 22 жовтня на офіційній сторінці Хуцької міської ради з'явилася інформація з обвинуваченням голови ОДА Олексія Петрова про те, що на Хущині він допустив ситуацію, що в робочій поїздці його супроводжувала людина, яка нібито хвора на ковід. Мова йде про діючого обласного депутата, а зараз кандидата на голову Хуцької ОТГ Василя Губаля. Реакція штабу Василя Івановича не змусила себе чекати, і на його офіційній сторінці з'явився пост з фотографією електронної довідки, яка засвідчує, що він здоровий. Для встановлення достовірності довідки, яку оприлюднив Василь Губаль, ми звернулися до Михайла Ігната, головного лікаря медичного центру «Діамед». Наш медичний центр має договір із Закарпатським обласним центром громадського здоров'я на проведення ПЛР-досліджень. Ми у медичному центрі «Діамед» беремо маски і відсилаємо їх у Закарпатський обласний центр громадського здоров'я, де вже вони самі і виконують це дослідження. І після того, як вони виконали дослідження, вони нам надсилають довідки з своїми власними печатками і з заключенням. Нас цікавить, постало питання про достовірність довідки пана Губаля Василя Івановича. І я вам можу чітко сказати, що Закарпатський обласний центр громадського здоров'я надав нам довідку із результатом дослідження, де написано, що не виявлено збудника. РНК не виявлено. Дана довідка є офіційною, оригінальною і підтверджує, що не виявлено РНК. А що то за дві дати там? Чому така вийшла ситуація? Я не розумію. Тут у мене є оригінал довідки, де стоїть одна дата, 16.10, і вік пацієнта, тобто народження, дата народження. Більше я тут не бачу ніяких. Можу показати вам оригінал довідки, де є чітко написано, що це 16 число, 16-го дата взяття і результат 16-го числа. Не знаю, це оригінал довідки. А от і фото довідки, де чітко вказано, що Губаль Василь Іванович здоровий. І був таким під час візиту голови ОДА Олексія Петрова до Хуста. Шкода, що сьогодні окремі кандидати використовують такі брудні технології. І як діючий міський голова Володимир Кащук відомо йде в конфронтацію з головою ОДА Олексієм Петровим, використовуючи при цьому офіційні інформаційні джерела. Сьогодні суспільство вміє аналізувати, і користувачі соцмереж дуже швидко розпізнали фейк, про що свідчать останні коментарі. Ми в свою чергу підтверджуємо достовірність довідки і сподіваємося, що наше оперативне журналістське розстеження допоможе громадськості зробити правильні висновки. Ми продовжуємо стежити за ситуацією довкола виборчого процесу в місті Хуст і будемо вас інформувати.